Розгляд справи про відмивання 4 мільйонів гривень з Волинського держпідприємства, схоже, затягується. Обвинувальний акт повернули прокурору на доопрацювання. Йдеться про кримінальну справу, яку відкрили ще в 2018-му. Правоохоронці підозрюють, що з державного підприємства «Дослідне господарство «Перемога» за посередництвом приватних фірм вивели 4 мільйони гривень. Гроші переводили фірмам за послуги і товари, які не надавалися і не купувалися. Серед обвинувачених – нинішній директор держпідприємства Михайло Лавейкін. Його від посади не відсторонили. І дивним здається навіть не це, а те, що його на цю посаду призначили. Адже у кримінальному провадженні про відмивання грошей з держпідприємства «Перемога» фігурують приватні фірми, керівником яких є той же таки Лавейкін. На лаві підсудних у Луцькому міськрайонному суді аж четверо обвинувачених. Прокуратура підозрює їх у відмиванні грошей. Йдеться про гроші державного підприємства «Дослідне господарство «Перемога». Підприємство знаходиться у селі Баківці, що за 20 кілометрів від Луцька. За версією слідства, обвинуваченим вдалося присвоїти майже 4 мільйона гривень. Слідство встановило, що члени організованої групи упродовж липня-грудня 2018 року шляхом внесення завідомо неправдивих відомостей до офіційних документів про придбання товарів та надання послуг, замовником яких виступало державне підприємство і які насправді не надавались і не купувались, заволоділи коштами підприємства в загальному розмірі 3 мільйона 912 тисяч гривень. У подальшому понад півмільйона гривень вони перевели у готівку, легалізувавши їх. Серед обвинувачених, до слова, є службові особи згаданого державного підприємства і двох приватних підприємств. Про направлення до суду обвинувального акту у цій справі Волинська обласна прокуратура повідомляла у січні минулого року. По ці пори справу так і не почали розглядати по суті. На крайньому судовому засіданні один із захисників просить взагалі закрити справу. Бо на переконання захисту обвинувальний акт у цій справі надійшов до суду з запізненням поза строком досудового розслідування. Суддя клопотання про закриття не задовольнила, усі строки були дотримані. Судом не встановлено вказаних стороною захисту підстав для закриття кримінального провадження. Після цього адвокат оголошує чергове клопотання. На цей раз просить повернути обвинувальний акт прокурору. Підсумовуючи, викладено є очевидним той факт, що обвинувальний акт у кримінальному провадженні номер 120/18/03/00384 складено та затверджено особами, які діяли поза межами повноважень, наданих їм процесуальним законом. А отже, він не відповідає вимогам КПК України і підлягає поверненню прокурора. Суддя приймає рішення і таки повертає обвинувальний акт прокурору на доопрацювання. Повернути прокурору Волинської обласної прокуратури, який направив його до суду для проведення обвинувального акту у відповідність до вимог Кримінально-процесуального кодексу України, впродовж розумного строку, який буде об'єктивно достатнім для усунення цих недоліків. Тож, розгляд справи у суді застопорився на невизначений поки термін. А справа, до слова, дуже цікава. У одному з випусків ми вже повідомляли про мутні речі, які крутилися на державному підприємстві «Перемога». Серед чотирьох обвинувачених є пан Михайло Лавейкін. Справу, яку розглядають у суді, він відмовився коментувати журналістам. Згаданий Михайло Лавейкін – нині директор державного підприємства «Перемога». Так, він і досі директор підприємства, попри те, що над ним висить серйозне обвинувачення. Керівником підприємства він став у вересні 2019 року. Згадані зловісні договори з приватними фірмами, які обдерли держпідприємство, були підписані за його попередника – Володимира Колодійчука. Він, до слова, нині теж серед обвинувачених. Але у цій справі є цікавий момент, який ми не можемо обійти. У кримінальному провадженні, окрім держпідприємства, фігурують дві приватні фірми – приватне підприємство «Салон Авто» та «Інвестком». Обидва зареєстровані у Львові. Саме цим фірмам, за версією слідства, державне підприємство перераховувало гроші за послуги, які не надавалися, і за товар, який
не купувався. Такі махінації, за даними слідства, робилися у 2018 році, до того, як директором «Перемоги» став Михайло Лавекін. Але давайте подивимося, хто ж власник приватних фірм, яким перераховували гроші. Директором підприємства «Інвестком» є Михайло Лавекін, а до листопада 2017 року він був керівником і фірми «Салон Авто». Потім керувати підприємством стала Любов Мільдзіхова. Остання наразі теж серед обвинувачених у відмиванні державних коштів. Виходить, що Михайла Лавекіна всадовили в крісло директора державного підприємства, навіть попри те, що фірми, якими він керує, ймовірно причетні до відмивання грошей із того ж таки держпідприємства. Сам Михайло Лавекін зі Львова. Наші журналісти якось намагалися його застати на роботі, але то виявилося марною справою. А де він є? Можливо, зараз буде, я не знаю, він мені не відчитується. А скажіть, а він тут буває, бо я знаю, що він зі Львова. Буває. Часто? Постійно, кожен день. А можна вас запитати, скажіть, а це підприємство зараз функціонує? А як же? Угу. А можете йому передзвонити і запитати, де він є? Щоб... Ні, зараз не. Судячи з матеріалів ЗМІ в мережі інтернет, про Михайла Лавекіна на Львівщині ходить не дуже добра слава. Він свого часу був начальником обласного управління земельних ресурсів у Львівській області. Неодноразово фігурував у земельних скандалах, а у 2012 році він проходив у кримінальній справі. Тоді йшлося про привласнення ним 1,5 мільйона гривень. Тоді він вийшов сухим із води. Чи вдасться йому зробити це цього разу? Марія Петручик, Неля Прокопчук для новин на часі.